потрібно готуватись до наступної війни. Мати паспорт громадянина України – це ще не бути українцем. Українізація однозначно має бути жорстока. Перестати говорити «все буде Україна», потрібно говорити «все є Україна». Ну, ми живі, це вже щастя. Командир 4-го батальйону оперативного призначення БТР «Сила свободи», 4-ї бригади оперативного призначення, позивний Монах. Яка історія твого позивного? Останні роки я люблю самотність. Тому Монах. Я військовий за професію. Мені було 14, в 99-му році я поступив у Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат. Це на Івано-Франківщині, Богородчани. Прочився там 4 роки, до 18 закінчив і вступив в інститут внутрішніх військ, ще тоді був. Тепер це Академія Національної гвардії України. І закінчив його у 2007 році за спеціальністю управління. Починав я свою службу з легендарним камбригом, командиром частини, полковником Кульчицьким, пізніше він стане генералом. А у 2017-му я звільнився, тому що нічого не змінювалось у військах. І я пішов. Я буду дуже щасливий у цивільному житті. Мабуть, тому що я люблю волю все-таки більше, чим ці всі дозвола. Я знову вернусь. З початком війни я прибув на військомат. Мене розподілили в Національну гвардію України. І по розподіленню я попав у 26-й полк Національної гвардії. Це місто Ужгород. Він формувався там. І після чого прийшли телеграми з бойових частин про поповнення санітарних та бойових втрат. Я написав рапорт, мені один раз відмовили, другий раз відмовили, все-таки на третій раз чи четвертій мене відпустили. І так я попав в 4-ту бригаду оперативного призначення. Я вже був у цивільному житті до 24 лютого, тому важко було готуватися до чогось. Я жив іншим життям. Але про те, що буде наступ і що Росія не відмовиться від своїх імперських планів нас знищити, звичайно, я це розумів, що рано чи пізно це буде. І не дивлячись на те, що ми переможемо у цій війні, там через рік чи через півтори, чи коли би там не було, нам потрібно готуватись до наступної війни. Тому що Росія не, при жодних обставинах не подарує нам цю перемогу. І вона ніколи не змириться з тим, що вона програла Україну. Тому що вже більше 400 років вони любими способами, методами знищують українців, все українське, українську державу, українську націю, мову, писемність. Тому ця війна наша буде дуже довше. Настрій позитивний насправді, але дуже багато роботи. Дуже багато, тому що посада командира батальйону не дає ніякого вільного часу, в принципі. Як і люба командирська посада. Ідеологічна підготовка проводиться постійно. Вона має систему проведення. Мати паспорт громадянина України – це ще не бути українцем. Тому діти 17 травня вишиванку – це також ще не бути українцем. І співати українські пісні навіть – це також ще не бути українцем. Українську свідомість, так скажемо, громадян потрібно готувати ще від інституту сім'ї. Коли батьки, мама і тато українці, вони вчать дітей всьому українському, передають їхні традиції від бабусь, дідусів, від прабабусь до нового покоління, і після інституту сім'ї діти відбувають там дитячі садочки, і щоб вихователі в садочках також продовжували ці всі надбання батьків і розширювали, і укріплювали, після чого відповідно йде школа. І якщо оці три інститути не працюють, то ми маємо те, що маємо зараз в нашій країні. Ну, тому що Путін наш ворог і москалі наш ворог. Це в знаменнику, і тут від цього нікуди не дінешся. Але частково українці чогось не знали, чогось не розуміли. І дотепер багато хто чого не розуміє, тому ми маємо цю війну. Українізація однозначно має бути жорстока. Безпрецедентна, і ніяких там поблажок не повинно бути, тому що не буде мови, не буде нації. Мова – це шкод нації. І зараз там, я знаю історію, коли люди кажуть, що не на часі переходити на українську мову, чи там вони проживали в якихось регіонах України, де є тільки російська мова. Ну,
31 рік незалежності, цього року буде 32, це досить великий період часу, що можна вивчити українську мову. І навіть якщо брати ті регіони східні, де завжди була російська мова, там ніби, як вони кажуть, історично, то захід України, він ж був під Польщею і під Австрією, і Австро-Угорщину. Чомусь вони розмовляють українською мовою, у них є українська ідеологія, патріотизм, націоналізм. Тому такої причини, що вони не вивчили це, чи не хочуть переходити, це просто на все їхнє бажання і їхня громадянська позиція. Це катастрофа у всіх розуміннях цього слова. Біль, втрати, руйнування. І ми будемо ще дуже довго відходити від цієї війни. Особливо ті сім'ї, ті регіони, де безпосередня війна була, сім'ї, де були сини на війні і не вернулись з війни, або вернулись каліками, і це дуже жорстоко все, дуже. Насправді, чи ми відійдемо через 10-20 років, я навіть не знаю. Ну, ми живі, це вже щастя. Ми шукаємо позитив постійно. Якби позитив — це ж особливо залежить від кожного. Якби ніхто не може вам там принести щастя, крім вас особисто. Тому я шукаю десь себе в пам'яті якісь позитивні речі, які були в моєму житті. Витягую їх звідти. Радію. Теодор Драйзер, трилогія «Бажання». Айзексон, Стів Джобс. І коли мені прям дуже сумно, то я читаю Жюль Верна «Таємничий остров». Мабуть, хочу втекти від соціуму. Так, щоб мене ніхто не знайшов і не бачив. В першу чергу повернутися до Львів. Я дуже скучу за Львовом. Я за ним скучаю постійно. Мир, звичайне життя, щастя. І насолоджуюсь цим всім процесом в мирний час. Прохання до українців перестати говорити «все буде Україна». Потрібно говорити «все є Україна», тому що ми постійно щось відкладаємо на якесь незрозуміле майбутнє, і ми того майбутнього можемо не побачити. Потрібно бути українцями, в першу чергу. Любити свою державу, свою країну. Зрозуміло, що важкі часи були, є і будуть, але державотворення, думаю, що в більшу чергу залежить від нас, від кожного українця. І від того, якими ми будемо, така в нас буде і країна.